Освіта теж є одним із пріоритетів, бо це саме те покоління, якому будувати країну в майбутньому. Тож нехай ростуть розумними і здоровими. Загалом по Україні понад 4 мільйони школярів. З них вперше сіли за парти 433 тисячі дітей. Для частини учнів та, зокрема, першачків лінійки провели напередодні, але на усіх чекає чимало нововведень. Що стосується безпеки, тут можна не хвилюватися. СБУ та Нацполіція протягом 2 днів пильно стежила за порядком. Діяли спеціальні мобільні групи. Як проходив другий і перший день знань, розкаже Оксана Михайлова. Аби не відбирати ще один бонусний день літа в дітей, більшість шкіл урочисті лінійки провели сьогодні, щоб одразу після свята стати до знань. У цій, наприклад, урочиста частина взагалі тільки для першачків та випускників. Але до навчання готові всі. Літо для того, щоб відпочивати. Будемо все повторювати. Бойовий настрій, тому що попереду нас чекає ЗНО, попереду нас чекає великі випробування в доросле життя. Я кожен день читаю по 50 страниць. Хатина дядя Тома, 15-літній капітан. Обов'язкову шкільну форму цього року скасували, але кожен заклад має право обирати, що вдягти. Тож у цьому закладі всі в офіційному. Та педагоги кажуть, одяг не головне. Ми не змушуємо наших дітей ходити в абсолютно однаковісіньких формах. Якщо дитина виглядає так, що вона прийшла вчитися, цього нам достатньо абсолютно. На перших заняттях учителі дають усім поностальгувати за літом. Поїхав на море, мене там жалила медуза. Я була в Хрещеної, і ми там ходили на город, і я допомагала їм копати картоплю. Але в навчанні чекає і багато нововведень. Крім скасування шкільної форми, ліквідують і звичайні обіди. Вони тепер нагадуватимуть шведський стіл. Також учні носитимуть світловідбивні жилети в темну пору. А ще відтепер оцінки учня вчитель не має права оголошувати на весь клас. Дитині достатньо сказати, що він молодець, що він впорався своїм завданням. І це теж своєрідна оцінка. Таким чином ми уникаємо стресу. Загалом за парти сьогодні сіли понад 4 мільйони дітей. Майже півмільйона з них – першачки. Оксана Михайлова та Ростислав Чомко. Факти ICTV.